Вітаю вас, це п'ятий канал ВІВ, в ефірі працює Вікторія Сотник. Народному руху України виповнюється 30 років. І сьогодні будемо говорити, згадувати історію і аналізувати, наскільки вона циклічна і повторюється, і що зараз ми маємо у нашій політиці. З нашим гостем це Ярослав Кензір, український політик та громадський діяч. Вітаю вас, пане Ярославе. Доброго здоров'я. Власне, 8-10 вересня 1989 року з'явився Народний рух, власне, який був рушійною силою за незалежність, у боротьбі за незалежність України. І я зараз пропоную подивитись кадри, власне, з цих подій історичних, і тоді ми продовжимо розмову. Давайте дивимося. Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні і міцні, незламні, мов граніт. Поплач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Поплач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам то радість боротьби. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Ну так, це легендарна організація, яка велику роль зіграла в Україні для України. І, власне, от що цікаво, її тоді сформувала еліта, українська інтелігенція. Це на чолі був і поет Іван Драч, це були такі радянські дисиденти, як В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко, Михайло і Богдан Горині. Тобто, ну, потужне ядро таке сформувало цей рух. Як відбувалося? Тобто такі особистості і знайшли тоді спільну мову і організувались і попри свої якісь особисті амбіції, правда? Знаєте, в силу тих обставин і цієї ситуації, яка сформувалася у тодішньому Радянському Союзі, коли практично по всіх колишніх радянських, тодішніх радянських республіках, коли пішов цей процес перебудови, очолюваної Горбачовим, коли так відпустили трошечки оці всі гальма репресивні, ці національно-демократичні сили, які все-таки не були до кінця знищені в кожному суспільстві, в балтійських державах, в Україні, закавказьких державах, Середньої Азії, все це відчувши оце полегшення, цю відлигу, звичайно, всі ми, от я беру по згадую, що робилося в нас на Львівщині, звичайно, що ми вже тоді почали сміливіше виходити на різні мітинги, на різні питання ставити, круті і так далі. От. І гуртувалася оця спільнота. І спочатку була ідея створювати по образу і подобію балтійських держав фронти, національні фронти. Але слово «фронт» і сам зміст цього поняття «фронт» все-таки потихеньку десь відійшов, і нарешті родилася назва «Рух», що ми рухаємося туди до свободи, до відновлення української державності. От. І перед тим, як відбутися всеукраїнським установчим зборам Народного руху України, 7 травня 99-го року в Пороховій вежі, отут в центрі Львова, 89-го року, 7 травня у Львові відбулася установча конференція Львівської краєвої організації. Я тоді також був присутній, я відфільмував, і світлої пам'яті Ярослав Лемек так само був із камерою, так що всі ці матеріали в нас і в моєму архіві є. І установчі збори, і так йшло практично по всіх областях.
гуртувалися, нікого ніхто не заганяв, не просив, люди самі приходили. Тобто це воістину було формування політичної сили, вона тоді громадської організації, громадсько-політичної називалася. Але люди йшли самі, вони шукали тих активістів, з якими вони могли поговорити і долучитися до цієї самоврядної організації. І вже на вересень 89-го року практично в усіх областях України, в усіх районах, практично на всіх підприємствах, установах, навчальних закладах вже були осередки Народного руху України. І 8-10 вересня 89-го року в Палаці культури Київської політехніки відбулися ці установчі збори, кадри з котрих ви от розпочали. Так. Так, от що було унікальним, це те, що дійсно ви вже згадали про те, що там були люди, ну, навколо однієї спільної мети були об'єднані люди різних національностей, різних етнічних груп. Зараз цим дуже спекулюють, що от Україна роз'єднана і не може об'єднатись. Як тоді знаходили спільну мову? Як тоді? Знаєте, тоді і ми, і у Львові тут створені були тут єврейські товариства, товариство поляків, інших таких національних груп. Вони всі були введені в керівництво, у склад керівництва. Кожний шостий був не українцем. Так. Це унікально. На установчих зборах у Києві були створені спеціальні комісії, такі Палата національностей, Палата національностей, яку очолив якраз саме представник цієї національної групи. Тобто все це було передбачено і була одна єдина мета – відновити ту, яку проголосив, кожен жив цією ідеєю, тільки тоді ще в час існування Радянського Союзу, радянської системи, цих каральних органів. І тому, зважаючи на це, щоби не викликати, не спровокувати якусь агресивність тодішньої влади і комуністичної партії, і її каральних органів, то не випадково тоді до назви цієї громадсько-політичної організації, як кажуть, долучили оцю приставку «За перебудову». Народний рух України «За перебудову». Це в нас був аргумент на випадок, якщо Центральний комітет Компартії чи не щовечора засідав і слухав інформацію тодішнього ідеологічного секретаря Леоніда Макаровича Кравчука, який контактував із оргкомітетом по підготовці установчих зборів руху, ну вже називали тут і Павличка, і Драча, і Братуня Ростислава, і Володимира Яворівського, ну багатьох інших із цією ініціативною групою. І як казав мені потім вже Леонід Макарович Кравчук, він розумів і він переконав політбюро ЦК КПУ, що заборонити той масовий, ту колосальну масовість, той ентузіазм, цей пафос, який панував, вже не можна. Значить, треба було, і вони вибрали абсолютно інший варіант. Як він, коли я його досліджував, чому кожна наша, це аж в 97-му році, коли я в своїй програмі поставив перед собою завдання дослідити, чому кожна громадська організація, кожна політична партія, національно-демократичного спрямування перейшли через процеси дискредитації, розколів, розвалів, тих різних протистоянь у середині і до руйнації. От якщо ви проаналізуєте життя кожної партії, не було такої, яка би не пройшла той процес. І тоді Кравчук мені, значить, відповів, от я просив його як на сповіді. Він каже, без сумніву, що ми розуміли, що заборонити є неможливо ці організації,
От, значить, ми дали доручення усім структурі політичній, всім партійним організаціям переконувати на своїх місцях, що рух буде тільки заважати державним органам управління. Тобто намагались дискредитувати? Абсолютно так. Це і Товариство знання, і Академія наук, тобто по всій структурі і державній, і громадській, яка була під контролем тодішньої компартії. Чи вдавалося, чи ні їм це зробити? Як без сумніву здавалося. І найцікавіше у цій його відповіді те, що він сказав, що Комітету державної безпеки було дане доручення врощувати агентуру у середовище Народного руху Україна, вербувати із середовища активістів Народного руху, активістів, значить, перетягувати на свою сторону. І що ми потім побачили, що рух уже в 92-му році, вже на третій рік свого існування, вже була спроба першого розколу, от, до котрого якраз де вже спрацювали, були тоді, коли В'ячеслав Чорновіл запропонував ініціативу, дуже розумну ініціативу, трансформувати Народний рух України у, з громадсько-політичної організації у політичну партію. От, це були такі глибокі дискусії в середовищі Народного руху, але врешті-решт аргументи В'ячеслава Чорновола перемогли, тому що він доказував, що в нас скоро вибори парламентські на місцевих органах, будуть брати участь політичні партії. Рух як громадська організація не буде мати можливості брати участь у тих виборах. Якщо ми ставимо перед собою завдання відновлення української державності, незалежності, ми мусимо мати політичну партію, ми мусимо бути присутнім у Верховній Раді України і так далі. І врешті-решт тут довго переповідати про всі ці перипетії, але В'ячеслав Чорновіл очолив після тріумвірату, який був таким перехідним періодом, коли рухом керував Іван Драч, Михайло Горень і В'ячеслав Чорновіл. Потім вони відійшли, залишився вже на третьому з'їзді Народного руху. В'ячеслав Чорновіл був обраний одноосібним лідером Народного руху України. І впродовж усього існування Народного руху України ми бачимо оці постійні зусилля знищити Народний рух України. І ми пройшли це все, коли це не допомагало, взялися знищити тоді лідера Народного руху України, бо після виборів у третє скликання, 98-й рік, Народний рух України привів у парламент другу по чисельності фракцію, 48 народних депутатів, це була після компартії по чисельності друга фракція, це була дуже потужна політична сила. І 99-й рік в нас чекали президентські вибори, і В'ячеслав тримав паузу. Буде він брати участь у президентських виборах чи ні? І тоді Кучма і його президент Кучма і його штаб розумів, він планував і моделював виборчу кампанію в такий спосіб, щоб у другий тур вийшли Кучма і Симоненко. І тоді Західна Україна не буде мати іншого варіанту. Так. При всій своїй нелюбові до Кучми за Симоненка Галичина ніколи б не голосувала. Якщо би брав участь В'ячеслав Чорновіл, він сам казав, що я, на жаль, тепер не наберу, як у перших президентських виборах, десь там 24%, але своїх 15% я наберу. А це би ламало цей сценарій виборчий Кучми. І тоді... От ми говоримо про події тих років. От хочеться зараз проаналізувати те, що зараз відбувається. Ми бачимо, що зараз є теж згуртованість, але вона далеко не проукраїнська. Тут ми бачимо, ви розказуєте події тих часів, коли дуже активними були дійсно еліта, українська інтелігенція. А тепер кого ми бачимо у парламенті? Тобто це далеко не люди, які, немає аналогів, власне, тим людям, які були в ті часи. Чому це відбувається і чим це загрожує, на вашу думку, Україні? Чому от немає такого супротиву, як Народний рух був у 89-му? Чому зараз вже, немає в Україні? Звичайно, цього? Я коли спостерігаю зараз, вже збоку, так мовити, що робиться, і попередні скликання, і все, і мені постійно на
находить, так мовити, на згадку позиція народного руху і його лідера народного руху України В'ячеслава Чорновола у сесійній залі. Це була настільки чітко окреслена позиція, яка навіть тоді у першому скликанні, адже ви ж розумієте, я сам інколи сьогодні дивуюся, коли згадую перше скликання, 90-й, 94-й рік, коли, маючи в парламенті 100 чоловік, народну депутатську групу Народну Раду, і все решта – це вся еліта комуністичної партії плюс червоні директори. І ми вже 16 липня 90-го року, після 2 місяців від початку роботи Верховної Ради першого скликання, ми вже ухвалили декларацію про державний суверенітет. Як це було, зараз я розумію, згадую, яким чином ми домоглися, щоб ми отримали відповідну кількість голосів, маючи своїх гарантованих 100 голосів, можливо, там 105 і так далі. І потім через рік акт відновлення державної незалежності при повному, так мовити, домінуванні червоної частини Верховної Ради. От що зараз відбувається? Це все була праця інтелектуальна, коли ми переконували членів компартії, фракції компартії, що, ну, люди добрі, ну, всі вже і Балтійські держави, і сама Росія оголосила свою незалежність від Радянського Союзу і так далі, і так далі. Вона прагне до того. То чому ви, будучи комуністами, будьте комуністами, але ж давайте незалежну Україну? Пане Ярославе, у нас 2 хвилини лишається. Хочеться від вас почути, на вашу думку, зараз є такі потужні люди, такі потужні сили, які можуть згуртуватись і протидіяти тому, що зараз відбувається в Україні? Чи Україною будуть керувати фотографи, безробітні, люди, які взагалі не дотичні до... Знаєте, я коли подивився сьогодні початок роботи ось нового пленарного тижня, і які аргументи надходили із середовища фракції «Європейська солідарність», з «Голосу» Вакарчука, навіть з опозиційної чи окупаційної платформи, навіть Шуфрич долучився, так мовити, і аргументував, що те, що робить сьогоднішня одноосібна більшість «Слуги народу», ну, це просто розбій, це гвалтування так, і Конституції Верховної Ради. Машина для прийняття законів. Вони як глухонімі. От сказав голова Верховної Ради, прошу голосувати і так далі. І все на табло, хоч всі п'ять фракцій, окрім «Голосу народу», 245 голосів засвітило, висвітилося і все. Так що тут ніякі аргументи не приходять. Тут треба вже працювати із суспільством, із виборцями. І особливо питати тих, хто входить у це число 73% за президента, за «Слуг народу» і так далі, і так далі. Чи зможуть, нас лишається хвилина, чи зможуть, на вашу думку, демократичні сили згуртуватись нарешті і достукатись і до суспільства, і протидіяти дуже складна, ефективно? Дуже складна проблема згуртування. Подивіться, якби от у другому турі президентських виборів, коли, ну, розумію, всі, і Гриценко, і Садовий, і там всі-всі ці інші, яких можна, які відносили себе до національно-демократичного спектру української політики, ну, не вийшло в них, не пройшли вони у другий тур і так далі. То якщо вони були би патріотами, то вони би тоді, незважаючи на свою нелюбов до
Порошенка, але заради України. Раз ви патріоти, вони б мали були закликати своїх прихильників підтримати Петра Порошенка, який вибрав курс України у майбутнє в Європейський Союз, у НАТО і так далі. Вони цього не зробили. Ну, на жаль, особисті амбіції переважають перед любов'ю до України. І таке саме сьогодні буде. На жаль. Дякую вам. Це був Ярослав Кендзюр, український політик та громадський діяч. Говорили сьогодні про 30-річчя Народного руху України, говорили сьогодні про ті процеси, які зараз відбуваються в Україні, намагалися знайти позитив у тому, що відбувається. Ну, наразі поки що його не бачимо. Сподіваюсь, все-таки демократія переможе у нашій країні. Дуже сподіваюся. Це була Вікторія Сотник, інформаційний вечір Львів. Побачимося.